Слава Україні, героям слава, вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання, підтримайте нас. Якщо ви ще цього не зробили, обов'язково підпишіться на наш канал. Прокоментуйте це відео, покажіть його друзям та поставте дзвіночок, аби не пропустити якісної аналітики від наших експертів. Сьогодні в нас в студії в гостях Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні, моє шанування. Героям слава, радий бачити. Пане Іване, в ніч на 29 березня повітряні сили України знищили 84 цілі противника з 99. Ну, здається, що летіло все. Окрім циркону, які останні дуже активно обговорюються, летіли і шахеди, і кінжали, і іскандери. Ну, все, що було в арсеналі противника. І внаслідок масовної атаки на Україну є пошкодження енергетичної інфраструктури у Дніпровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській та Чернівецькій областях, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У деяких районах діють аварійні відключення. Росіяни атакували теплові та гідроелектростанції в центральному та західному регіонах. Це повідомили в «Укренерго». Це так, якщо коротко підсумувати наслідки масованої атаки. Ми вже бачимо там останні кілька днів, то можна вже сказати тижнів, про те, що росіяни ціляться в гідроелектростанції, в теплостанції, все, що стосується енергетичної інфраструктури України. Ми чекали цього взимку. Весна, і ось вони почали таку, знаєте, енергетичний терор нашої держави. Чому саме зараз? Таке, знаєте, може банальне питання, але просте. Воно є зрозумілим, якщо аналізувати ситуацію в цілому. Перш за все, те, що вже банально всім зрозуміле питання накопичення засобів ураження, оскільки Росія перебуває під санкціями, і навіть те, що вона купляє обхідними шляхами в обхід санкцій, це не є, скажімо, такі стабільні поставки, або цільові, або на міждержавному рівні, тобто прямих замовлень вони робити не можуть, мусять це робити обкольними шляхами. Крім того, кожна з фірм, яка робить поставку, власне, складових чи компонентів для ракет, вона ризикує досить сильно, якщо ви її виявляєте, що вона проводить торгівлю з Росією, або є, так би мовити, третьою стороною в цих закупках, звичайно, вони теж намагаються збільшити плече поставок, обхідні якісь моменти. І оці всі маніпуляції затягають в часі і перший, крім того, втридорого, власне, комплектуючи до засобів ураження. Це перший момент. Другий момент, що Росія не має надзвичайної кількості ракет, якої би вона хотіла мати, щоб стріляти ними заради стрільби, все-таки вони мусять їх і накопичувати, і намагаються завжди накладати результат або ефект від ракетних ударів і на політичні моменти, або також на ті, намагаються, тобто, витягнути з цього максимальний ефект, результат. І під ситуацією, звичайно, що це планово, це однозначно. І також враховуємо, що за кінець 22-го і початок 23-го року була знищена не просто російська агентура в Україні, те, що ми бачили, спостерігали постійно, що силовики, що СБУ подавали інформацію, що ГУР, що правоохоронні органи, а власне була знищена резидентура. Тобто резиденти – це ті, хто відповідальні за якусь групу агентів і розвідників, там чи низового рівня, чи в різний спосіб завербованих з примусу, ідейних, тобто фахівців різного рівня. Це було знищено, обвалено, бо навіть тих коригувальників, які зараз, яких затримують, ми бачимо, що це люди, які так чи інакше потрапили на гачок, на контроль або стали агентами Росії. Це є кінець 23-го року, там середина. Тобто ми розуміємо, це ті, кого в авральному способі набирали, і в більшості вони діють автономно, тобто кого спіймали, під яку ситуацію там і використовують. Ну, звичайно, що все-таки ми розуміємо, що якісь серйозні агенти, вони є, і російські, і вони дають якусь інформацію, але знову ж для того, щоб навіть зберегти їх надалі за такими, за, ну, скажімо, затаємниченими українських там чи силових органах, чи владі, звичайно, знову ж росіяни намагаються це розмити, поки і не виявити слід. Тому цей період підготовки накопичення був великий, плановий, проводилась розвідка, підготовка, власне, що авіації, що тих самих бомб.
І вони накладали це і під якийсь потужний політичний момент. Бо якщо ми бачимо, що лінія фронту по великому рахунку вже більш така статична, якщо навіть і бувають на якомусь тактичному рівні зміщення ту чи іншу сторону. Хоча, знову ж, що я спостерігаю, що, напевно, є неправильно. Нас дуже акцентують на цих напрямках, які ми десь втрачаємо, але чомусь забувають завжди сказати, що насправді дуже багато території ми відвоюємо на багатьох напрямках. І дуже часто заявка про те, що там ворог щось зайняв, на другий день вона вже або не оправдовується, або наші війська відбивають і закріпляються. Вони також намагалися, зрозуміло, що лінія фронту, політична складова, яка закладалася під вибори Путіна, вона вже відійшла в минуле, вже вибори як такі відбулися. Але зараз на міжнародній арені, зокрема в рамках там того ж самого засідання Рамштайну, а також те, що відбулося декількома місяцями раніше, це саме в Саудівській Аравії, коли відбулося обговорення про так званого мирного плану, який запропонував Зеленський, тоді якраз брався час на обговорення його пунктів. І зараз ми бачимо, що ця тема знову піднімається, але тема піднімається без Росії. Ми бачили, що він пробував через, скажімо, не те, що своїх союзників, але полі міжнародних політиків, які десь зацікавлені впливати на ці події, а це, зокрема, ми пригадуємо, Ердоган заявив, що він готовий стати посередником, і оце, що їздив зараз представник Китаю у Францію, просив у цей переговорний процес все-таки включити Росію. Путін намагається продемонструвати, що він ще впливає на ситуацію таким чином, що він є дуже серйозний загрозливий противник. І також ми спостерігали певну підготовку медійної бази, особливо за кордоном. Ті статті, що Україна в тупику, що ніхто Росію перемогти не зможе, що обидві сторони в складній ситуації і так далі. Тобто, бачите, Путін спрацював хитріше. Він не показує на нашу слабкість, а він намагається заморозити конфлікт в такому форматі, акцентуючи через своїх, скажімо, спікерів чи не спікерів, а через різні середовища інформаційні, ось цю тезу. Звичайно, що провідні інформаційні джерела будуть це друкувати. Це теж декілька є чинників. Перш за все, що все-таки увага до війни в Україні дуже серйозно прикута. І будь-яке інформаційне джерело, яке подає інформацію, яка згадується Україну, або аналіз про події в Україні, він так чи інакше привертає глядача, слухача, читача. І в цьому вони теж зацікавлені. Тим паче, якщо з'являються якісь готові тези, дуже схожі до правди. І от, власне, в масі оцих всіх подій Путін починає розуміти, що він не є суб'єктом на міжнародній арені. Як привернути до себе увагу? Це два моменти. Ракетний удар і теракт самій Росії. Ракетний удар по Україні, демонстрація сили і того, що вони ні перед чим не зупиняться. Тому в основному удар по енергетичній інфраструктурі і удар по цивільних об'єктах. І другий момент – цей теракт всередині в Росії, коли оцих людей, невідомо, чи вони ще дійсно були виконавці, показово катують, карають на публіку для демонстрації, що Путіна вже немає жодних червоних ліній, він готовий йти на все, і бійтесь мене, і ось ви бачите, я і там можу контролювати, впливати на ситуацію, всюди ці обвинувачення України. Між іншим, він терактом взяв долю співчуття міжнародного співтовариства. Ну, а оцей теракт, на вашу думку, якщо ми вже його згадуємо, це не намагання Путіна повернутися у світову політику? Ви ж сказали про ці співчуття. Я ж кажу, до того контактів не було. Заходів, цей комплекс весь заходів, з одної сторони демонстрація необґрунтованої агресії в Україні, намагання, а чому удар по нашій енергетичній системі? Ну, тобто, це те, що стосується кожного українця раз. І це те, що потребує великих капіталовкладень на відновлення. І третє, це все-таки те, що енергетичні системи, вони інтегровані наші у міжнародні. І це взаємозв'язок, що ми продавали в свій час частину електроенергії туди. Минулого року ми знаємо, що міжнародна спільнота брала на себе частину
фінансування закупівлі відповідного до особливо дороговартісного обладнання, яке є далеко не дешевим і потребує дуже серйозного підходу у виробництві для того, щоб в нас підсилювати наші енергетичні структури. Росіяни врахували той момент, що і в Америці зараз ситуація по відношенню до нас непроста, хоча знову ж ми спостерігаємо, що все-таки от крайні оті месенджери, які йдуть із Америки, і те, що навіть знову ж аналітика дає, що все-таки ті 60 мільярдів будуть проголосовані в скорім часі. Все-таки навіть той спікер Конгресу, так, він каже, що ми виставляємо, оскільки бюджет Америки прийняв. Тобто Путін намагається використати оце вікно можливостей, яке є в нього зараз. Оцей певний, певні перебої в нас, поставки зі зброєю. Ну і також ціль вони переслідували, щоб створити серйозну паніку цивільного населення. Недаром після удару по енергетичних об'єктах, між іншим, там досить теж цікаво спостерігати, куди наносились удари. Харківщина, про Харків, коли постійно всі нагнітають інформацію, що от на Харків підуть російські війська. Ну, але тут логічно, ну як логічно, так? Якщо ми там подивимося, що говорять їхні пропагандисти, так, оце, наприклад, оцей божевільний Соловйов, він ж кричав в останньому ефірі, треба знищувати Харків, знищувати Київ. Чого не ще ці міста стоять? Київ, мать городов русських, яку захопили нацисти, відбудуємо, Харків звільняємо. От чому ці два міста? Тому що другий, знову ж такий удар, який дуже медійно привернув удар, увагу до себе, це удар по Дніпрогесу. Дніпрогес, ми пам'ятаємо всі, хто елементарно мав доступ до історії або десь цікавився, що його двічі знищували, і кожний раз, ще в часи Другої світової війни, кожний раз це супроводжувалося великими жертвами. Це коли большевики відступали з Києва, вони підірвали, а потім, коли німці його відремонтували, але відступали, теж підірвали. І це принесло великі жертви з цивільним населенням. Тобто от такі от фантомні болі, фантомні загрози, для того, щоб провести певні паралелі історичні на підтвердження того, я маю на увазі зі сторони Росії, що вони не жартують, що вони це серйозно зроблять. І от ви вже бачили, що вас чекає, якщо ви не скоритесь, не схилитесь або не будете йти з нами на контакт до нас. Ну, ми можемо, на вашу думку, так говорити, що зараз Путіна така, не то що агонія, так, а десь, я навіть не весняне загострення, тому що, ну, удар по Дніпрогесу, ну, давайте чесно, ну, це техногенна величезна катастрофа, історія тому свідок. Каховська ГЕС в рази менше, і ми теж можемо говорити, що це техногенна катастрофа, яка забрала людське життя. І зараз оці удари по критичній інфраструктурі, потім оцей теракт. Чи буде повторний удар, на вашу думку, по Дніпрогес, аби досягти оцього бажаного ефекту Путіна, показати себе, що я ще можу? Вибачте, я ще на коні, в мене зараз оця картинка, де оце одоробло на коні їздить. Єдине тут, напевне, що проблема в тому, що він не в агонії. Є все-таки, бачимо, система, яку він вибудовував, завдань. В нього завдання за час його цієї каденції, або, може, 71 рік, він хоче все-таки зайняти Україну, не рахуючи жертвами, для того, щоб почивати на лаврах переможця, а не світового неудачника. Тому агонії немає. На жаль, є просто цинічна, жорстока, безкомпромісна і, напевно, в 21 столітті навіть не те, що нелогічна, а в 21 столітті взагалі не традиційна, незвична ситуація, підхід до справи, до вирішення настільки цинічний і жорстокий, і дикий, що навіть у сучасних світових політичних колах це не сприймається настільки, що це так може бути. Тому удари, що по Дніпрогесу, що по Каховському, що по будь-де, і що може викликати величезну екологічну катастрофу, для Путіна це навпаки самоціль. Це не те. Йому країна як населення далеко не потрібна. Йому потрібна територія і демонстрація своєї сили і влади. Ту кількість населення, якого вони залишать, чи вони хочуть залишити, ну, це буде та кількість, яку їм буде потрібно використати в майбутньому для війни з країнами НАТО і поповнити свої якісь втрати по чоловічому ресурсі. Тобто він вважає, що хай навіть і половина населення, яке там виживе з тих 30 мільйонів, йому буде достатньо як ресурс для наступних воєн. Абсолютно. Росія, і це ми чітко бачимо, зараз не розглядає нас, як, якщо раніше це було як молодші браття, як
Там вони намагалися загравати в якомусь такому сегменті. Зараз ми для них абсолютно українці як перешкода. І слово взагалі. На Росії через атаки українських дронів на нафтопереробні заводи продовжується знижуватися щотижневе виробництво бензину і дизельного палива. Це дані Росстату. І там, якщо підсумувати, то в них до кінця березня скоротилося в річному вираженні на 14% бензину виробництва, а дизельного палива на 7%. Ну, вроді би здається 14,7, але це лише за місяць. І ми бачимо, що ми не будемо зупинятися, в принципі, це законні цілі. Але ми вже з вами це в наших ефірах обговорювали так, що в Білому домі не дуже в захваті від цієї нашої тактики, від цих наших дій. І є таке, знаєте, трошки якби це версія, чи то може вона і має право на життя, може воно десь так і частково теж є, що Росія зараз активно нищить наші інфраструктурні об'єкти, аби ми перестали робити удари по нафтопереробним заводам. Ви як до цього ставитесь? І чи це можна так на це теж дивитися? Дивіться, якщо США не підтвердило все на офіційному рівні, це значить домисли. Другий момент. Заявити підтримку, навіть якщо вона є публічно, американці не можуть, бо тоді це дає додатковий інфопровід для росіян, що, мовляв, от враги, от американці, країни НАТО і ті ж самі рептилоїди, дають команду українському уряду, кого знищувати, він взагалі не існує, це маріонетковий, от бачите на підтвердження, от якби не їхня зброя, там американсько-космічна чи яка. Я оце утрирую. Тобто, якщо тільки американці в ту чи іншу сторону дадуть месенджер, що вони зацікавлені або не зацікавлені на офіційному рівні, це обов'язково викличе бурю демонстрації росіянами, що українці незалежні і не самостійні, що вони керовані. Кимось. Знову ж, щодо в глобальному бізнесі, коли, особливо в нафтовому, коли одна країна випадає з ринку, на її місце приходять друга. Ми знаємо, хто глобальні гравці на ринку нафти і газу. Америка одна серед них. Тобто казати, що вона аж так дуже схвильована і стурбована, що українці знищують одного з їхніх конкурентів, після того, особливо, коли країни ОПЕК заявили, що вони готові збільшити видобуток нафти, між іншим переговорити цей мирний план. Недаром відбувався в Саудівській Аравії, яка країна, по суті, вона є якби лідером так, організації цієї ОПЕК. І вона єдина з цих всіх країн, яка, по суті, половину видобутку денного з квот випускає. Так що, якщо Росія зникне з нафтового ринку, а особливо враховувати, що ринок Росії зараз нафтовий дуже неконтрольований, бо він пішов весь у тінь, немає чесних правил гри. І навіть у ті знищені НПЗ, нафтопереробні заводи, особливо які знаходилися в портах, як заправні станції, воно насправді не стільки вдарить по світовій торгівлі нафти, скажімо, яка є по правилах, або чистої, правдивого бізнесу відкритого, а вона вдарить по тіньовому бізнесу торгівлі нафти. І це буде плюс. Тоді більш, навпаки, стає більш контрольована робота. Щодо цього, чи вони будуть намагатися вдарити по нас, та вони і били, і будуть бити, і будуть намагатися завдати максимальної шкоди. Те, що зараз заявлено, що начебто Росія почала закупляти чи бензину в Білорусі, ну, будемо казати так, вона не почала купляти білоруський бензин, вона почала використовувати свій бензин, який вона гнала через Білорусію схирими схемами на експорт. Тобто це величезний плюс для нас насправді. Ну, Білорусь далеко не нафтова країна і не нафтопереробна країна, яка спроможна це робити для зовнішніх ринків. Для внутрішнього ще можливо. Потужностей таких вони не мають апріорі. До цього часу вони не мали, а тут різко з'явилося. Ну, це ми розуміємо, що насправді проблема в паливній сфері росіян є. Чим це дуже важливо для нас? Тому що нафтопереробна і газова галузі – це є бюджетоутворюючі. Це про те, що ми завжди говоримо для росіян. Навіть русський рубль до них прив'язується. Навіть курс золота вони до нього підв'язують вартість. Тобто це все зав'язано на нафті і газу. І коли вони не зможуть ним торгувати сірими, світлими схемами, чорними,
тим менше вони коштів. А все-таки основний масив коштів на війну росіяни, власне, звідси виділяють. Це та їхня фінансова подушка, бо кошти, які є за кордоном, вони в більшості або заморожені. Прибуток з них теж не поступає в Росію. Та ж сама торгівля золотом. Ми знаємо, що багато проблем їм створили китайці в Африці на нелегальній торгівлі золотом і алмазами, які, по суті, їх витісняють з тіньового ринку. Тобто ті серйозні надходження фінансові, кожен раз у них звужуються, крім санкцій, коли вони навіть для своєї армії через підставних скупляють в 3-10 дорого будь-які матеріали для того, щоб ще воювати. Це все серйозно б'є про спроможності російської армії. І це оце якраз найважливіше. Але тут треба, знаєте, уточнити цей момент. Російська армія виснажується. Війна – це дорого. Дорого для обох сторін, як і для України, так і для Росії. Але це ще, я так підозрюю, не означає, що Росія там до кінця року скаже все, ну, давайте, друзі, закінчуємо, бо ми вже не маємо грошей, ми втомилися. Невідомо ще, насправді, бо невідомо, не варто так говорити в тому плані, що ми не знаємо реального запасу міцності Росії. Одне, що вони заявляють, зовсім інше те, що відбувається насправді всередині Росії. Пенсійний фонд у них заморожений, це, що навіть насмілилися в свій час заявляти їхній там міністр, по-моєму, енергетики, чи я не пам'ятаю, чи Нацбанку, ну це можна перевірити, що вони вже самі говорять, що злітку в них може початися стагнація економіки, московська біржа не працює, Держкомстат російський дав за 2023 рік статистику те, що у них різко з'явилося біля 2 мільйонів, більше 2 мільйонів чоловіків з інвалідністю репродуктивного віку, тобто там, мовно кажучи, від 18 до 60, це величезне навантаження насправді на їхню фінансову систему, навіть інколи співмірне до навантаження на військову. Бо субсидіювання, пільгове там, лікування, догляд, оздоровлення, компенсації, пенсії, воно, якщо розібратися, всі загальні видатки держави, вони, можливо, є такі, як приблизно, як видатки на військового в Росії навіть теж. Тобто ми бачимо, що ще одну двохмільйонну армію так чи треба отримувати, яка, по суті, не є придатною до виконання якихось завдань. Ну, це результат їхніх диких м'ясних штурмів. Також варто розуміти, що ніхто не знає насправді рівень напруженості і спротиву внутрішнього соціального стану Росії. Це, що ми там бачимо картинку, те, що ми там можемо спостерігати за вторинними ознаками, далеко ця війна не має такого підтримки в Росії, як серед населення, як це навіть вони подають. Чому Путін дав команду, і те, що знову ж міжнародними, навіть аналізом доведено, що вони вкинули 20 мільйонів бюлетень на виборах. Чому вкидати таку масу бюлетню, якщо ви впевнені, що народ прийде з тонкими рядами? Значить, теж якесь відчуття невпевненості, оця демонстрація витягнути там на 87%, ну знову ж, це, я думаю, що більше, напевно, соціологи дадуть цифру, але знову ж, якщо там в Росії 140 мільйонне населення, то чоловічого і жіночого, яке там має право голосу, ну тут, напевно, 60 мільйонів. Тобто при врахуванні неявки і вкиданні 20 мільйонів, тобто ми розуміємо, що насправді далеко зовсім інші цифри в країні підтримки війни. Тому, можливо, що й дотепер вони не оголосили прямої, не продовжили, верніше, чи навіть не збільшили публічні плани мобілізації в Росії. Це ж теж, там вони намагаються різними шляхами. Звичайно, що буде залежати від багатьох геополітичних чинників. Це буде залежати, наскільки ми будемо. Бо якщо Росія в основному опирається на свій внутрішній ресурс, як і фінансовий, так і людський, все-таки ми маємо ззовні підтримку. Навіть те, що Росія платить, купляє у своїх союзників чи отримує зброю, вона за неї платить живими грішми або тою ж самою нафтою, яку б вона могла відправити на експорт по собівартості. А насправді ми розуміємо, що Китаю, що ті самі Північні Кореї, вона це віддає задешево, бо просто немає виходу. І впевнений, тим паче ситуація, коли на довгостроковій перспективі навіть індійські фірми, які, власне, скажімо, монополісти індійські, які купляли в Росії нафту, боячись санкцій, відмовили це робити. А це там, знову ж, біля 10% всього російського експорту. А це теж великі мільярди. Тут, якщо ми говорили про вибори Путіна,
ці псевдовибори, правильніше так сказати, ми казали, що після виборів йому треба буде проводити мобілізацію. Вона в них відбувається, очевидно, так, не будемо себе вводити в оману. І оце, от, навіть цей факт, що ви згадали про вкид бюлетенів, ну, вони побачили, що немає такої всенародної підтримки, як малювала пропаганда, в яку вони самі, здається, і повірили. Є версія така, що цей навіть сам теракт в Крокус Сіті, ну, не до кінця зрозуміло, чи був це терактом, так, але принаймні ця стрілянина, теж була десь частково організована в Кремлі заради того, аби об'єднати навколо трагедії росіян. Але люди, які займаються дослідженням соціальних мереж самих росіян, звернули увагу на те, що насправді не все так однозначно. Ті, хто живуть не в Москві, не в Пітері, не в великих містах, взагалі не поділяють оці журби. Тому що як там пів країни плаче, пів країни скаче, скачуть у Москві, а ми отут на СВО воюємо і своїх дітей відправляємо. Кримські партизани виокремили низку відео такого подібного характеру. Я вам покажу одне з них, і ми зараз його з вами більш детальніше обговоримо. Дивіться. Эти парады, они на нашу войну, нахуй они ее видели. Им вообще фиолетово, что у меня там сын умирает. А мне фиолетово, что они там умирают. Мало их убили. Что такое 113 человек? Нужно было 2130 человек убить. Вот тогда бы мы на периферии удовлетворились. Вообще пол Москвы нужно было вырезать. Вот тогда бы мы удовлетворились. А то они же обнаглели. Это же отдельное государство. Они же как хотят, так и живут. Танцуют, пляшут, развлекаются, шоумены, шоу-бизнесы. Пол России пляшет, а пол России, так, пол России плачет, а пол России скачет. Вот Москва – это пол России, который скачет. А мы все с вами – это пол России, которая плачет. Поэтому мне похуй, их мало убили. Нужно... И вы скажите, уже 3 дня прошло, и я до сих пор включаю телевизор, и они до сих пор мне по телевизору просите хол, просите хол. Да идите вы со своим сети холом. А давайте поговорим с вами про Белгород. Давайте будем говорить с вами с утра до вечера про Белгород, который бомбят каждый день, просто каждый день. И каждый день там умирают люди. Не, про Белгород мы с вами говорить не будем. Это в порядке вещей. Но их бомбят, и пусть они подыхают. Они же не москвичи. Зачем мы будем тратить на них время? Поэтому я сказала, москвичей нужно убивать. Не то, что, чтобы террористы заходили, а прям просто сами русские люди брали автоматы и прям вот так вот, пух, чтобы их там не было. Ну і там далі такого роду теж різного контенту. В Росії заяв. Завжди метрополія і периферія між собою взаємоненавиділися там за різним, та там за визначенням статусу, що столиця Москва і Пітер це щось, а навіть інші обласні центри це ніщо, це просто донори, які живлять своєю кров'ю оцей напівхворий центр, який далеко навіть по своєму етнічному складу не є вже російським, чи з росіян складається, так, а з всіх, ну тільки не з росіян. Це конфлікт такий, завжди у них там і був внутрішній, і, звичайно, на ці протиріччя вони просто зараз на цьому теракті виявилися. Але питання, чи це теракт, ну, один з моментів. Насправді там, якщо врахувати, хто, кого там навіть знову, як ми кажемо, по телебаченню показують у соцмережах, що все-таки тою операцією курувала служба зовнішньої розвідки, коли впізнали їхніх агентів. Служба зовнішньої розвідки, вона підпорядковується напряму президенту Росії, Путін особисто. Якщо навіть почитати банально їхні завдання, перш за все, це боротьба з міжнародними організованими злочинними групуваннями. І, тобто вони знають, хто де працює і як. І точно вони знали, мали би знати в Росії про такі, як тим паче Ісламська держава, угрупування в Росії, вони би мали про них знати. І другий момент, у них в завданні прописано про боротьба з міжнародними
економічними злочинами, як це називається, проти Росії. Якщо враховувати, що власником цього кроку Сіті є виходи з Азербайджану і один з наближених людей до президента Азербайджану, то ми можемо розуміти, що насправді велика, і крім цього, там тому ж Смискова, цьому кроку Сіті було велике сходка, як це називають, зібрання перед тим, власне, етнічних кримінальних авторитетів. Між іншим, це пояснюють одне з обґрунтувань, чому поліції не було близько. Бо так воно в Росії завжди відбувалося. Коли відбуваються такі зустрічі кримінальних елементів, так чи інакше, чи авторитетів, вони в різний спосіб домовляються силовиками, щоб їх не було в межах. Тому й, можливо, і камери були відключені, бо це відбувалося. І також, якщо вони цим курували, і також оця показова злоба по відношенню до тих гіпотетичних терористів, тобто ніхто і не намагався від них якісь правдиві дані, якусь правдиву інформацію. Тобто кінцевий результат вже був сценарований, спланований, і абсолютно байдуже, що вони би ці люди говорили чи не говорили від слова взагалі. І те, і показник, що там ісламська держава бере на себе, брала на себе відповідальність. Так. А Росія до кінця вперто заперечує. Білорусь, як завжди, Лукашенко через посла і сам хотів продемонструвати, як з вагнерами, що це ми взяли на контроль. Ми це, і Путін каже, ні, не ви, вони тікали в Україну. Як вони там хотіли прориватися, неможливо все. Ну, ми бачимо, принаймні, дуже зрозуміло, хто є куратор. Отже, ми можемо говорити, що якщо це працювала, ця так звана російська абревіатура СВР, так, служба внішній, чи там у нас української зовнішньої розвідки, яка підпорядкована Путіну. Якщо ми бачимо, що сценарій був готовий і що боротьба... Це пов'язано також з тим, що після смерті Пригожина і після цього масиву санкцій, і навіть після цього, що почали удари по нафтопереробних заводах МПЗ, які там входять в систему «Роснефть» і «Лукойл», це мільярдні статки, які починають втрачатися, звужувати. А російський бізнес, олігархат, особливо монопольний, він все-таки має договір з Путіним, що ми собі заробляємо, але ми тебе підтримуємо. І зараз оці вікно можливості заробітку величезних коштів втрачається. І зараз почалася війна між власними вежами, фінансовими вежами Кремля за той ресурс, який залишається. А можливості все звужуються. І тому акцентом стали і, власне, ті етнічні бізнеси, які зараз є у них. Бо навіть власник цього ж Крокусу сказав, що я готовий відновити бізнес-центр, вкласти гроші. Йому сказали, ні-ні-ні, меморіал загиблим, і на тому все. Так? Ну, ми знову ж маємо історію, завжди люблю по це паралель проводити, коли розкручувалось ім'я Пригожина, вагнерівці, коли будувалися меморіальні комплекси цвинтарів, щойно Пригожин загинув, зразу за ніч поїхали бульдозери, по тих цвинтарях зрівняли з землею, засипали щебнем і залили бетоном в багатьох місцях. Тобто це те, що навіть самі російські вагнерівці, які там приходили відвідувати могили своїх побратимів, показували, що за ніч, по суті, все зникало. Тому що тут теж такі зараз важливі моменти. Тому казати, що це тільки теракт, що це тільки спроба там звернути увагу на Україну, це Путін, як завжди, намагається одним пострілом декількох зайців у Росії вбити. Звичайно, що це дасть йому можливість зараз закручувати гайки. Причому, знову ж, ми бачимо з вами, що слідство не закінчилося. Тема на слуху, взагалі, навіть, скажімо, всі дотичні і причасні з сторони, як би мовити, агресора, які там завдавали удар, ще не виявлені, але вже більше 20 чоловік Росії нагороджені. Поліцейських, отих самих ФСБшників і все решту. Диво-дивно, як? Нагороджують постфактум, по доказах, уже за проведену операцію. Я можу зрозуміти, коли там давали грамоту школярую, який там кинувся рятувати там людей, там допомагати медикам. Ну, ще чисто теоретично можна зрозуміти. Але от правоохоронці, які отримали, чи там силовики нагороди, ну це дуже дивно. Ще й бойові ордени. Ще й бойові. Бойові медалі. Тобто ми бачимо, що це дійсно спланована операція більше для внутрішнього російського споживача. А це, що їх внутрішня не любов, що вони одні одним там бажають смерті, це в них нормально. І
не одні одним бажають. Ми ж знаємо, як було багато сюжетів, коли жителі Москви і Пітера там заявляють, що чого не відправляйте воювати цих. Малі етноси, бо вони для нас цінності не становлять, а от ми пітерці і московити, ми еліта, чому нас відправляти? Між іншим, так відбувається. Так. Так, президент України дав велике інтерв'ю для телеканалу SBS News, і він заявив про те, що ЗСУ не готові до оборони у разі великого російського наступу. Це пов'язано з тим, що 75% американської допомоги залишається в Сполучених Штатах Америки. Нашому війську не вистачає снарядів, артилерійських боєприпасів та іншого озброєння, і орієнтовно цей великий наступ може вже відбутися наприкінці травня-червня. Орієнтовно десь до того часу мала би в Росії відбутися мобілізація, новий ресурс для м'ясних штурмів. Але як ви бачите, чи є в них ресурси чогось досягнути під час цього ймовірного наступу? Ми розуміємо, що до цього травня-червня ще може багато чого змінитися. Ну, якщо сказати, чому така заява звернення президента, ну, я особисто це розцінюю як месенджер швидше для американських еліт, для того, щоб вони рухалися, і бо це теж не таємниця, що недавно проводили соціологію в Америці, там парадокс, там Зеленський має більші рейтинги, аніж Байден і Трамп. Ну це так, це часто інколи стикалось, ми знаємо свій час, нас і в Україні Путін мав більше рейтингів, ніж наш президент. Тобто це створена певна медійна картинка, образ. Образ, скажімо так, або, скажімо, людина, яка пропрацювала і напрацювала такий собі імідж. І він користується цим іміджем, авторитетом серед американського виборця, серед американського середовища. І це добре, добре, правильна заявка, яка дає інформаційний привід для того, щоб, по-перше, це тоді, коли ми знаємо, що противники виділення коштів Україні придумували від звинувачень нам, що ми там погано воюємо чи ще щось, до вимагання якогось під якісь там фантастичні відсотки чи від взяти в борг, віддати нам у борг наш якийсь ресурс, так, особливо наші надра, ну багато там вони пропонували, теж змагалися в фантазії. Тобто зараз ми бачимо, що особливо період, коли дуже стоять такі шальки, хитаються виділити чи не виділити. А вона швидше виділила. Кошти будуть проголосовані. Річ в тому, що насправді ці кошти, вони закладені в американський бюджет. Просто тут проблема в строках їхнього освоєння. Виділи погодження на освоєння. Насправді ось тут це важливо. Бо американці проголосували бюджет. І в їхньому бюджеті ці кошти закладені. Вони є окремою стрічкою. Їх не забиратимуть ні з американської соціалки, ні з якихось там їхніх програм. Це вже чітко сталі прописані кошти, не там бюджетів розвитків чи щось. Це те, що має бути в Україну, верніше, не має бути витрачено на закупівлю зброї в Україну. Там і внутрішня американська боротьба, хто їх буде освоювати, які банки, хто буде постачати. Оце насправді це те, що, якщо говорити за кадром, чому відбувається така тяганина в Конгресі. Ну і плюс там економічне питання між бізнесовими сферами обросло політичне. Воно буде. Крім цього, про стан готовності, неготовності наших Збройних сил і про всі її, скажімо, плани, задуми, стратегію, ну це знають наставці головнокомандувача, знають відповідальні особи, тому ми знаємо також, що у нас є інформаційна війна, коли завжди, коли ти хочеш нанести удар ворогу або нанести серйозний, ти завжди применшуєш свої сили і збільшуєш ворожі для того, щоб в випадку перемоги продемонструвати свій величезний масив роботи, а у випадку десь невдачі було обґрунтування, що от і ми говорили наперед. Тому президент – це все-таки наш і представник України на міжнародній арені, і політик, і в Україні головнокомандувач. І він має виходити, він виходить з тих реалій або з тих викликів, з якими він стикається. Щодо спроможності. Спроможностей буде багато що впливати. Це в першу чергу це наша внутрішня мобілізація, але я не маю в плані військова, маю суспільна мобілізація і готовність до єднання. Наскільки ми будемо всі всередині України готові чинити спротив ворогу, кожен на своєму місці, і наскільки ми не будемо внутрішньо поборюватися одні між одними чи перекладати відповідальність
на оборону, захист одні на одних, чи слухати певні маніпуляції політики, оце може бути загроза. Армія – це зріз суспільства. Раз, армія – це і народ, особливо в сучасній війні, це вони і втримують на за рахунок взаємовитримки, взаємопідтримки, взаєморозуміння. Якщо це буде розірване, це дійсно стане для нас загрозою. Російська мобілізаційна система, те, що ми зараз знову з вами говоримо про мобілізацію, вони можуть там до 300 тисяч відмобілізувати, але зараз на весну вони будуть мобілізовувати десь таку цифру, але з них це 100-150 тисяч будуть строковики, і яких вони так чи інакше не можуть задіяти. Решту це будуть ті люди, яких вони так чи інакше під примусом призвуть. Їм навіть не потрібно придумувати нічого законів, бо цей указ про цю обмежену мобілізацію, яку свій час Путін оголошував і вони проводили, він не припинений. Просто згідно того наказу, навіть з секретними якимись депешами, просто скерують в їхні воєнкомати збільшені плани на мобілізацію, і на тому буде все. Якоїсь там оголошення мобілізації на якомусь публічному рівні, цього ніхто, звичайно, в них робити не буде. Ну, але це ще треба озброїти, це треба ще злагодити, це потрібно дати офіцерів, сержантів, людей посадити на техніку, і це багато інших моментів. Це, звичайно, в них теж величезні в тому плані проблеми. Тут питання в тому, хто зуміє максимально консолідувати всередині своє суспільство, не дивлячись нам на цифри. Чи ми готові? Ну, зараз головнокомандувач заявив, генерал-полковник Сирський, про те, що ми приходимо в активну оборону, так, на стратегічну оборону, коли ця от мережа фортифікацій вибудовується відповідно до лінії фронту і до цих задумів і планів, що зараз є. Я зразу, може, напевно, випереджую, думаю, що буде наступне питання, а чому не будували раніше? Тому я розумію, що не ви відповідальні за вказівку будівництва, але це... Навіть не в тому річ, тому що ми до цього часу перебували в активному наступі по всій лінії фронту. І викладати чи вкладати величезні кошти, коли ми відкидали ворога на 50-100 кілометрів для вибудування ліній, які з фортифікаційних ліній споруд, які, скажімо, залишали себе в глибокому тилу і не виконували свого прямого функціоналу, це теж би потім, я собі уявляв, якби нас вже би репетували всі експерти, зрада, відмили гроші, а ці об'єкти ніхто не використовує, горе-горенько, і це би все говорилося ще більше, аніж це. Крім того, зараз ці інженерні, фортифікаційні, стаціонарні споруди, які формуються, будуються, це вже з урахуванням сталості, в основному сталості лінії фронту, бо те, що ми говоримо на тактичному рівні, там якісь населені пункти можуть переходити з рук в руки, але лінія фронту відносно там глибину в одну чи іншу сторону навіть на 5-10 кілометрів не зміщається ніде. Ну, там, за винятком, наприклад, може, хіба на Авдіївському напрямку і в районі Часового Яру. Але це точно не ті напрямки, що ми можемо говорити, що там ворог має якогось оперативного чи стратегічного рівня результат. Тим паче у нас з Росією 2,5 тисячі кілометрів і, скажімо, і 1,5 тисячі кілометрів активних бойових дій. То фортифікації по лінії півночі Харківщини, там, де наші території були звільнені, по кордонах вони будувалися до цього часу. Зараз основний акцент стоїть, власне, на добудові, вибудові фортифікаційних споруд по лінії фронту. Ось це те, і я би взагалі казав, що без одної сторони варто спостерігати, але з другої, напевно, все-таки той політичний туризм на ті фортифікаційні споруди потрібно припиняти, бо воно, окрім ризиків до тих самих людей, які туди їздять, для додаткового навантаження на військових, які безпосередньо відповідають за конкретні зони, бо ми знаємо теж правду, що кожні депутати Верховної Ради, які туди їдуть, вони ж вимагають собі забезпечити охорону, оборону, захист, а це відволікає велику кількість сил, і це насправді теж правда. Тому було би дуже добре, якщо б вони могли відслідковували за видатками, але не їздили піаритися і не підставляли військових і ризики, бо все одно ворог не має знати, де ми їх будуємо, в яких масштабах, яких потужностях і навіть які матеріали під це використовуються. Це має бути мінімально інформаційно. Але, на вашу думку, пане Іване, чому свіжі світових медіа виходять з матеріалами про те, що там, от, наприклад, The Times, війська РФ можуть знову стояти під Києвом вже у липні?
Це те, що ви казали, це такий якби холодний душ для партнерів, давайте зброю, чи це реальна загроза? Це більше звага привернути до себе увагу міських медійних порталів, бо по великому рахунку вони не впливають на видатки коштів для того, щоб закуплялася зброя. Вони можуть впливати на суспільну думку. Але на процес виготовлення зброї, передачі, процедури підготовки людей до використання цієї зброї, вони майже на те не впливають. Вони не впливають зовсім. Але це завжди дає можливість збільшувати читацьку, глядацьку аудиторію. Це дає можливість привернути до себе увагу і робити заявку на експертність чи на важливість свого особистого якогось медійного значення. Тут варто дуже уважно це розділяти. Ну і з іншої сторони, все, що насправді нам сприяє, і якщо це сприяє навіть медіа, навіть якщо публічний розголос, якщо це впливає на те, хай опосередковано, хай незначно, але хоч трішки впливає на те, що дійсно прискоряться процеси поставки озброєння чи збільшення видатків, ну нехай так буде. Наше завдання отримати насправді максимальну зброю в стислі терміни і використати її про ворога. Яким це шляхом буде відбуватися? Важливо, щоб це був позитивний результат для них, для нас. Ви згадали головнокомандуюча Сирського, він теж вийшов у публічний простір, зробив кілька заяв, зокрема те, що обстановка на певних напрямках лишається напруженою, російські окупанти далі нарощують зусилля та мають численну перевагу в особовому складі, ну і крім того, вони мають перевагу щодо випущених боєприпасів. Ще кілька днів тому перевага ворога щодо випущених боєприпасів становила співвідношення близько 6:1, пряма цитата. Противник продовжує наступальні дії на широкому фронті, намагається будь-якою ціною вийти на кордон Донецької та Луганської областей, потіснити нас на лівому березі Дніпра у Запорізькій області. Виглядає так, що вони їм не вдалося до цих так званих виборів Путіна, вони все одно від цієї ідеї не відмовилися. Як ви бачите зараз ситуацію і завдяки чому вони мають оці можливості десь на якихось напрямках просуватися вперед? Це тактика, яку вони застосовували в Авдіївці, коли запускали масово керовані авіабомби та авіацію? Росіяни задіяли зараз стратегічні резерви. Тобто це все, що є боєспосібне. Це можна говорити про те, що все, що вони зараз на максимумі своєї здатності, спроможності вести бойові дії. Звичайно, той ресурс, який вони накопичили, вони його максимально використовують. Знову ж, навіть з тої сторони, що інформація про те, що недавно вони там мали перевагу 1:6, ми мали часи, коли ми воювали з ворогом з перевагою 1:10. Тобто на наших там 2-3 тисячі пострілів в день вони застосовували 60-80 тисяч. Відчуваємо різницю. Будь-якому, я розумію, що це, напевно, мале заспокоєння, оскільки 1:6 – це теж багато. Якщо ми зараз там в середньому вистрілюємо 5-10 тисяч, тобто на деяких напрямках вони все-таки концентрували артилерію досить потужно. Це не по всій лінії фронту, це теж треба розрізняти. От вони тоді мали можливість по всій лінії фронту мати абсолютну перевагу в артилерії. Крім цього, зараз наша артилерія високоточна, і коли стоїть питання якість і кількість, якість однозначно на нашій стороні. І сам той факт, що в день ми знищуємо десятки російської артилерії підтвердженої, про це свідчить. Ну, якщо б в нас так знищувалося, то ми б не те, що артилерії не мали, в нас би і коліс до неї не залишилося взагалі в Україні, чи гусениць для самоходок. Тобто це ми розуміємо, траків, що це неспівмірні так, втрати і знищення. Звичайно, що вони будуть намагатися тиснути і вони будуть тягнути, я кажу, але це швидше викликано з політичними, геополітичними мотивами, які змушують Путіна так кидати весь людський військовий ресурс для того, щоб зараз втримувати оцей тонус, оцей рівень. Росія на цей рік заклала 120 мільярдів доларів видатків на армію. Там 80 прямих і решту це якби опосередкованих, тобто через вкладено в інші галузі, які там формально рахуються мирними, чи галузями, які цивільного скерування, але вони все одно виконуватимуть військове замовлення.
такі видатки Росія там вдовго не зможе, навіть на другий рік. Це 30% від ВВП, це тобто те, що обвалить їхню економіку. Тобто вони зараз грають ва-банк. Це всі розуміють, це всі знають. Оці ставки, які він підняв до максимуму, наскільки він це зможе втримати, в якому темпі, в якому, мені складно судити, це швидше знають, напевно, наші військові командувачі, командири. Сам факт, що жодного масованого прориву по лінії фронту не відбулося. Сам факт того, що росіянам не вдалося відвоювати навіть десятої частини тих територій, які так чи інакше були під їхньою окупацією, але були вигнані, це теж факт. Ну, при такому ресурсі за 10 років окупувати 18% загальної території нас, ну, це далеко не той результат, який можна вважати якимось військовим чи стратегічним досягненням. Але і будь-яка інша країна світова вже би давно відмовилася від відведення такої війни. Але як бачимо, не Росія. Тобто вся логіка, вся раціональність тут порушена. Тому наскільки Путін готовий далеко зайти по відношенню свого населення, по відношенню задіяння їхнього ресурсу, ну це можуть знати розвідки, це можуть знати дійсно командувачі. Принаймні, у якоїсь паніки, якоїсь невпевненості у головкома ми не спостерігаємо. Ну тут ще варто обговорити і нашу мобілізацію. Головнокомандувач Сирський, коментуючи це питання, сказав, що 500 тисяч людей після внутрішнього аудиту у Збройних силах України, ну не варто мобілізовувати, ця цифра була суттєво зменшена, але водночас точну цифру потреб армії генерал-полковник не назвав, але він сказав, що умова перемоги над Росією – це єдність та сила України. Ви вже про це теж згадували, ну це очевидно, так? Але зважаючи на те, що законопроект про мобілізацію вже майже закінчив розгляд профільний комітет і десь орієнтовно в квітні за різними джерелами десь в 10-х числах наступного місяця будуть його розглядати у Верховній Раді, навряд чи це буде одноденний розгляд, але чого ви очікуєте від цього законопроекту про мобілізацію? І насправді, на вашу думку, так, кого нам потрібно мобілізовувати? І не буду вас питати про кількість, бо навряд чи ви володієте такою інформацією, але кого нам потрібно першочергово мобілізовувати? Перше, фахівці всіх напрямків, галузів, фахівців суміжних професій, особливо професії, які пов'язані там з технічною складовою. Ну, але знову ж, в залежності від роду і вида військ, і відповідно і набираються люди. Якщо це штурмовики, це фізично сильні люди з скажімо, доброю підвійськовою там вишколом, підготовкою, екіпіровкою, тоді як, скажімо, бійці системи протиповітряної оборони, можливо, не стільки їхня фізична підготовка, як інтелектуальні знання, інженерне їхній досвід, їхні технологічні навики. Це те ж саме, якщо артилеристи, там ж теж свої питання людей з аналітичним складом розуму, з математичним вмінням розрахунків проводити. Те саме, якщо піхотинці, це знову ж там і фізичне здоров'я, це і вміння орієнтуватися на місцевості, і діяти в близькому бою. Тобто кожен рід, вид військ, він вимагає або потребує якихось окремих якостей, характеристик особового складу в цілому. Тому всі, хто здатні, і для того і визначається мобілізаційний вік, там якийсь від 20, як зараз згідно того закону, все-таки буде 25, від 25 до 60, а там, якщо вищий генеральський склад, 65. Тут, знаєте, що важливо акцентувати, навіть не настільки, скільки людей мобілізувати можна чи потрібно. Тут питання, наскільки у нас якісні будуть підготовлені зараз резерви тих людей, які не будуть задіяні в процесі мобілізації або віковими категоріями ще не підходять до призовного мобілізаційного віку. Оці від 18 до 25, чи навіть якщо буде збережено згідно старого чинного законодавства 27, тут не так суттєво в цих двох роках. Суттєво, щоб оцей людський ресурс, оцей резерв максимально ефективно підготовити. Ворог,
коли готується, чи буде готується навіть до продовження агресії, та ж сама Росія, вони перш за все розглядатимуть, наскільки у нас підготовлений мобілізаційний резерв, резерв людський, скільки ми можемо, якщо одне, коли ми мобілізовуємо там якусь кількість людей, навчаємо їх на військових центрах, навчальних центрах, залучаємо військових, тих особливо діючих, проводимо злагодження з цими людьми. Це йдуть певні, йде додаткове навантаження безпосередньо на Збройні Сили, це йде додаткове навантаження на підрозділи, на навчальні центри, для того, щоб цих людей готувати. Тобто залучається додатковий ресурс, який по великому рахунку міг би бути задіяний безпосередньо на полі бою. Якщо буде підготовка оцих резервістів, так як там заплановано в законі, на навчальних центрах, військових вузах, якщо це буде підготовка базова і фахова, ну, військовий, під час військового стану, кажуть, 3 місяці базова і фахова, тобто це будуть людей навчати за межами армії, це зменшуватиме ризики їхнього знищення, ураження, це даватиме можливість більш таких гнучких, тих самих же ж графіків підготовки людей, не викликаючи великого навантаження на роботодавців чи на відповідні відповідальні структури, тим паче, що там буде завдання покладатися. Маю велику надію, що буде все-таки згідно цих змін законодавчих, буде обов'язок для органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади і роботодавців, обов'язок, власне, готувати цих резервістів. Бо на даному етапі, на жаль, в законах всюди приписано, що вони мають сприяти. І це дає можливість перекидати відповідальність на інших. Угу. Тобто сугубо на військових. От, власне, оце, що сказав командувач, що кажу я. Тільки в єдності, коли країна в цілому буде зорганізована для того, щоб готувати фахівців і бути готовою боротися, народ ніхто не може перемогти. Можна перемогти армію. І якщо Росія навіть буде російська, військове командування проводити аналіз і стан, наприклад, аналіз спроможності їхньої вести війну з українським населенням, питання наших резервів не будуть розглядати. Чому росіяни весь час акцентують, що у нас безлімітний резерв, у нас безлім людського ресурсу. І так їм байдуже на підготовку людей, бо дійсно вони можуть використовувати людей безлімітно. І взагалі російська вся система так побудована, що людина значення не має. У нас демократична країна, у нас все-таки людська людина на першому місці, щоб там хто не намагався перекрутити. У нас всюди змушені рахуватися з громадянами, бо інакше, якщо якісь перекоси відбуваються, це викликає внутрішній спротив і в суспільстві, і все. Нас не можна, так як у росіян, з-під палки просто всіх заганяти, і це не дасть результату. Все-таки українцями такий народ, що нас, ми вимагаємо поваги до себе, і ми це спостерігаємо у всьому. І так що підготовка, дати людям адаптуватися за цей час, зрозуміти, що таке армія, зняти оцей, знаєте, страх невизначеності, невпевненості, коли люди будуть знати, що вони прийдуть в армію на конкретні посади, відповідно до своїх спроможностей, вони будуть знати, як живе, працює армія, коли велика кількість людей буде заходити в армію, не буде давати там спекулювати на своєму імені, на своїх заслугах, тоді це буде наш результат. Дуже велике маю сподівання, власне, що навіть якщо у нас буде відмінена строкова служба, то все-таки оце питання підготовки загального резерву, оперативного, верніше, не так я сказав, оперативного загального резерву, бо зараз є людський резерв. Тобто це ті люди, які потенційно можуть бути мобілізовані. І коли ми будемо мати такий величезний резерв, у нас не буде стояти цифри, скільки там, 500, 300, 200 тисяч. Просто люди будуть навіть знати свою черговість, що в такий-то час мені прийдеться йти захищати, служити країну, я вже буду знати, куди я прийду, з чим я прийду, на які свої обов'язки. Оце, напевно, ідеально, це те, до чого нам варто прагнути, і те, що нам варто розуміти, що все-таки воно в найближчому часі запрацює. Якщо це навіть заплановано з 25-го року, це теж не, це трохи відтягнуто в часі, але я розумію, що стоїть питання підготовки бази якогось певного фінансування. Та чекайте, ми ще до кінця не розібралися в Верховній Раді, як це все буде відбуватися. Ми тут правки півроку, можна сказати, ну, знаєте, депутатів, але депутатів можна критикувати і треба.
Але депутати – це є представники громадського суспільства. Вони є наші делегати. За них ми голосували. Навіть якщо ми не голосували, ми дали за них проголосувати інші. Тому зараз кидати на них вину – це неправильно. Ми всі відповідальні. Немає жертв. Всі відповідають. І депутати теж оці всі махінації, оці всі дискусії, затягування, вони робили не тому, що тільки їм так хочеться. Вони також намагалися сподобатися якійсь електоральній групі, чи вони намагалися сподобатися виборцю, хай неправильно, хай у своєму викривленому світосприйнятті, чи світорозумінні, чи навіть якісь торгах для своїх там політичних фракцій, якихось вигод. Але все одно вони це зробили, тому що свій час ми за них проголосували. Тому ми всі відповідальні за ту ситуацію, що зараз відбувається. Ніхто не має права на когось щось перекидати. Як і сподіватися, що хтось за нас чи якісь інші категорії будуть воювати, там соціальні, професійні, чи всі. Тільки всі раз. Пане Іване, я вам дякую за це інтерв'ю. Дякую, що до нас прийшли. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі «Львівмедіа». Друзі, я нагадаю, підпишіться на нас, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям і підтримуємо Сили оборони. Пане Іване, дякую вам. Слава Україні! Героям слава, дякую вам за запрошення.